Ранок понеділка Олександр Лисенко розпочав із наради в КП «Шляхримбуд». Перше питання апаратної наради – очищення міста від снігу. У нас очікується зміна температурного режиму, зміна погодних умов, у нас очікується пониження температури. Якщо ви бачите, зараз на дворі плюс один, то у нас вже в обід буде мінус один, а ввечері мінус три, а вночі мінус п'ять. Завтра у нас буде в день десь плюс-мінус шість, і вночі вже буде мінус 10-13, а мінус 18 буде вже через два дні вночі, а в день буде мінус 12. Ми повинні підготуватися до цього режиму, тому що зараз ви бачите, що йде дощ. До цих погодних умов треба підготуватися. Тому це стосується не тільки нашого комунального підприємства «Шляхримбуд», а це стосується також всіх наших підприємств. Я хотів би зауважити також всі сьогодні обслуговуючі підприємства житлового фонду, щоб ви були готові, щоб техніку ви підготували. І саме чому я кажу зараз про очищення доріг тротуарів, тому що коли буде відлига, потім буде одразу буде морозний графік і пониження температури, то у нас може знову з'явитися ситуація, як декілька днів тому у нас було просто позамерзала вода на тротуарах, і дуже було складно боротися з цим, ні пісок, ні сіль не могли виправити дану ситуацію. Тому треба вчасно очищувати тротуари, як зараз це робить «Шляхримбуд» по дорогах. Враховуючи різкі зміни погодних умов, міський голова надає доручення комунальникам, перевізникам та працівникам усіх комунальних служб працювати в посиленому режимі. Звертаю увагу підприємства, яке надає послуги водопостачання і водовідведення, щоб у нас ніяких зривів з водопостачання і водовідведення під час погіршення погодних умов не було. Звертаю вашу увагу на доїзди до водозаборів, на сам графік чергування, вірніше не графік чергування, а систему чергування на водозаборах, щоб це було здійснено. І також я хочу звернути увагу соціальних служб. Друзі, ми з вами повинні, наші соціальні служби, я їм хочу подякувати, вони працюють завжди у нас в посиленому і потрібному режимі. Я просто звертаю вашу увагу, що для того, щоб вам потрапити до наших мешканців, які, можливо, хтось не вийде, згідно своїх стану здоров'я, не може потрапити до магазину, до якоїсь служби, яка потрібна, будь ласка, будьте завжди в телефонному режимі з людьми, які потребують першої первинної потрібної допомоги. Сумська область перейшла із жовтої до помаранчевої зони карантину. У Сумах захворюваність на коронавірус зросла на 52% у порівнянні з попереднім періодом. У міських лікарнях коронавірусної хвороби знаходиться 127 осіб, 87 дорослих та 40 дітей, з яких 12 мають підтвердження захворювання. Звертаю увагу, що з 87 дорослих, які перебувають в наших закладах на стаціонарному лікуванні, невакцинованих 74%. Серед тих, що потребують кисневої терапії, невакциновані 82%. Тих, що потребують інтенсивну терапію та вентиляцію легенів, усі 100% пацієнтів не вакциновані. Тобто це свідчить про те, що вакцинація діє, і ті, хто вже вакциновані, переносяться захворювання набагато легше. Суми серед лідерів із вакцинації. 6 січня в Україні дозволено робити бустерну, тобто третю дозу вакцини від ковіду. Після бустерної дози можна згенерувати новий сертифікат у застосунку «Дія». Термін його чинності становить 270 днів. Хочу ще трошечки звернути вашу увагу, що у нас Сумська область перебуває на 4-му місці, а місто Суми – на 3-му місці серед обласних центрів по темпам вакцинації. За дорученням Сумського міського голови, мобільні групи продовжують здійснювати контроль за дотриманням карантинних вимог. Я хотів би, щоб ваші мобільні групи перевірили роботу нашої інспекції з благоустрою. Сьогодні ми з Олександром Сергійовичем проводили нараду. І в мене було логічне до мене запитання: Олександр Миколаївич, а як працює інспекція з благоустрою? Тому що ми працюємо на об'єктах, суб'єктах, які на об'єктах, які закріплені сьогодні
згідно всіх планів і графіків за нами, це то товарні об'єкти. Але як сьогодні працюють підприємства, за якими підприємці і підприємства, за якими закріплені сьогодні відповідні території? Про це знає інспекція з благоустрою, вони виходять, перевіряють. Можливо, штрафують, можливо, попереджають, але слідкують за даною роботою. Я давала доручення слідкувати за весь час за ситуацією на театральній площі, в місцях масового скупчення, і проїхати, перевірити, яка ситуація, бо з погодними умовами, на старостинські округи. Звичайно, по кількості людей, які і по стихійній торгівлі, до речі, також давалося доручення по торгівлі ялинками не встановлених місцях. По тій кількості людей, які там є, звичайно, я не впевнена, що могли вони забезпечити повний контроль, але хотілося б, щоб дійсно порядок був. Я реагувала, яка ситуація була по очищенню, Олександр Олексійович виставляв весь час інформацію і відповідним чином давала також доручення по суб'єктам господарювання фізичним особам-підприємцям. Але ситуація дійсно була, погодні умови весь час мінялися, не така, яка б могла влаштовувати містян. Олександр Лисенко нагадує перевізникам про транспортний конкурс, який має відбутися у лютому 2022 року. У нас є транспорт, який відповідає комфортним умовам. А є такі, які не відповідає. І для його приведення до відповідної комфортності і безпеки технічної, в принципі, треба над цим просто працювати власникам транспортних засобів. Так. Треба працювати. І можливості для цього є. Ми в комунальному підприємстві намагаємося зробити все можливе, але також ми хочемо, щоб приватний транспорт відповідально відносився до відповідних договірних умов, які сьогодні існують. І щоб ви всі, друзі, розуміли, що під час проведення конкурсу, ще раз на цьому наголошую, ми в будь-якому випадку конкурс будемо обов'язково проводити. І я думаю, сумніву ні у кого в цьому немає. Але під час проведення конкурсу, щоб ви розуміли, є відповідні вимоги, вони будуть до кожного перевізника, який буде мати наміри приймати участь в конкурсі, вони будуть примінені. І щоб потім ніхто не ображався про те, що я їздив без графіку, я їздив так, я їздив не так, і потім буде нам це повідомляти. Ми фіксуємо все. Діти після канікул повернулися на навчання. Освітяни звітують про зміни в шкільному меню та початок пробного ЗНО. З 5 січня розпочалася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Реєстрація проходить на сайті Харківського регіонального центру, тому і триватиме до 22 січня, тому всіх зацікавлених осіб просимо звернути на це увагу. Школи все знають, проводять роботу з учнями, але для батьківської громадськості ще додатково на цьому акцентую увагу. Тепер хочу сказати, що з 1 січня нам до 1 січня надано було адаптивний такий період стосовно реформи системи шкільного харчування. Так от, в Україні створено інформаційний портал з реформування системи шкільного харчування. І, як приклад успішного досвіду, до цього порталу взяли досвід з проведення модернізації харчоблоків, їдалень, відповідність до вимог санітарного законодавства, такі заклади міста Суми, як школа 10, 12, 14, 17, 23 і 30. В закладах освіти ми теж ініціювали проведення такого проєкту, започаткували як освіторія, кращі практики організації харчування у закладах загальної середньої освіти Сумської міської територіальної громади, і вже на канікулярний період розпочала роботу ця освіторія. Відвідано було школи керівниками закладів номер 10, 12, 32. Обговорено підходи до формування сучасного меню. У міському пологовому будинку Пресвятої Діви Марії з початку року працює дитячий гінеколог. Записатися на прийом можна за телефоном, вказаним на сайті Сумської міської ради. За матеріалами Сумської міської ради Марина Карпенко, АТВ.